Московський суд відхилив апеляції і залишив під вартою ще 4 українських моряків, захоплених у Керченській протоці. У СІЗО вони перебуватимуть до 24 квітня. Таке саме рішення раніше ухвалили щодо 8 бранців. На черзі слухання стосовно ще 12 полонених. Засідання відбуваються у закритому режимі. Нагадаю, 25 листопада російські силовики захопили 2 українських катери. Буксир 24 членів екіпажів заарештували за звинуваченням у буцімто незаконному перетині кордону Федерації. Троє моряків зазнали поранень. Міжнародна спільнота вимагає визнати українців військовополоненими, однак Москва на це не погоджується. А после того, как Лефортовский районный суд продлил срок содержания под стражей по ходатайству Следственного управления ФСБ до конца апреля в отношении 24 военнопленных украинских моряков, было очевидно, что апелляционная инстанция также не будет принимать во внимание международный статус военнопленных, не будет принимать во внимание доводы защиты относительно нарушений подсудности, поскольку по Третьей Женевской конвенции рассматривать такие дела могут только военные суды. И было совершенно очевидно, что оставят в силе постановление суда первой инстанции.